Обмірковуючи вибір не на один рік, а довгострокові перспективи нашої країни, ми повинні розуміти, завдання якої складності і якого рівня стоять перед українською економікою і, відповідно, перед усіма нами. Про це мова йшла у Донецьку на круглому столі «Митний союз і зона вільної торгівлі з Європою. Проблеми та перспективи для України», який став великою дискусією вчених, представників бізнесу та експертів, котрі зібралися з ініціативи руху «Український вибір». Необхідно, щоб як можна більше людей узнала о недостатках і преимуществах, як одного вектора, так і другого. О том, що Україна получить, з якими проблемами вона столкнеться, які складності є сьогодні і в тому же таможенному союзі. Чого ми не слышимо о Євросоюзі? Хотя мы хорошо знаем и ту информацию, которая поступает и об экономическом кризисе, и падении экономики, и из того, что экономика Евросоюза покончила на минусовой отметке, именно минус 0,4% по итогам 2012 года, в отличие от того же таможенного союза, который закончил с плюс 4%. У дискусії, що відбулася, експерти порівнювали ситуацію в ЄС та в країнах Митного союзу за основними економічними та соціально-політичними критеріями. Як зауважив академік Сергій Глазєв, відмінності дуже суттєві, як у політичному, так і в економічному аспектах. В отличие от участия в интеграционном объединении с нами, где предусмотрено равноправие сторон, где каждое государство имеет право вето, где каждое государство представлено в наднациональном органе одинаковым количеством членов коллегии по 3 человека, где действует абсолютное равенство сторон. И все решения, мы на сегодняшний день приняли примерно 1500 решений наднационального органа, все эти решения принимаются консенсусом. В отличие от этого, соглашение, проект соглашения Украины об ассоциации с Европейским Союзом предполагает одностороннее делегирование Украиной своих полномочий суверенных Брюсселю без права участвовать не то что в их принятии, даже в их обсуждении. Це не єдина відмінність між Євросоюзом та Митним Союзом, що заслуговує на увагу. Більше того, значні економічні наслідки вибору вимагають ретельного аналізу. Надо сказати, що негативний ефект і торгово-економічний, і макроекономічний участі України в торговлі в зоні свободної торгівлі з Європейським Союзом прослежується вплоть до 2020 року. Тільки з 2025 року ми можемо очікувати, що це соглашення дасть Україні позитивний ефект після длительного періоду адаптації української економіки к європейським стандартам, європейським требованням і к ужесточенню конкуренції з європейськими товарами. Тобто 10 років Україна буде отримувати мінус і во взаємній торгівлі, і в производстві товарів в случае подписания соглашения о свободной торговле с Европейским Союзом. На думку експертів, вступ України до Митного Союзу дає практично моментальні вигоди. 9 мільярдів доларів від поліпшення умов торгівлі і близько 2,5 мільярдів доларів зростання обсягу виробництва саме української продукції. У разі участі України у Митному Союзі також зросте її інвестиційна привабливість. Поліпшиться ситуація з інвестиціями третіх країн в українську економіку. Учитывая, что с Украиной нас связывают 1500 кооперационных связей в только машиностроительном комплексе, понятно, что вложение денег в модернизацию соответствующих производств означает и одновременно и расширение доступа на российский рынок. За висновками експертів, за всіма критеріями – торговим, інвестиційним та економічним – тут все очевидно. З одного боку, ми маємо поліпшення умов торгівлі і зростання виробництва, з іншого боку, погіршення умов торгівлі і спад виробництва. В усякому разі, у перші 10 років. Кризис працює проти нас, бо ми становимося все більше і більше відповідальним сирйовим придатком. Ми ісходили з того, що сучасна індустрія, прежде всего, промисловна, яка которую мы получили в наследство, она имеет свои особенности, в том числе кооперации и реализации своей конечной продукции, инвестиционного назначения, которую она производит. Так вот, в этом отношении есть интересные результаты, которые говорят о том, что торговля с Западом в этой части товаров для Украины дефицитна, а торговля с Востоком она
положительным сальдо. И поэтому, если это сальдо на восток потерять, то мы попадаем в серьезную двойную ловушку по энергетическим ресурсам на восток, а по технологическим товарам инвестиционного назначения в ловушку дефицита на запад. Найважливішою проблемою, з якою зіткнеться Україна в разі підписання договору про асоціацію, є вимога прийняття технічних регламентів, що діють в Європі. Технічні регламенти, які зараз вводяться на території Митного Союзу, стосуються 80% нашого експорту. Тому затягування з прийняттям рішень і незнаходження формули виходу з цієї ситуації може призвести до катастрофічних для України наслідків. До 2015 года закончить действие все, почти все сертификаты по более чем 50 видам продукции, производимым в Украине и в том числе в России, Беларуси, Казахстане, поставляемых на территорию Таможенного союза. То есть вводится полностью новая система технического регулирования. Если мы открываем договор об ассоциации, мы обязаны в безапелляционном порядке признать технические регламенты, вернее директивы в данном случае Европейского союза. И вот то, что там не указано, это почти более там, 22 тысяч директив по различным видам, вплоть до того, что как должны закручиваться шурупы и как должен, какой длины должны быть шторы. В итоге наш производитель бедный вынужден будет либо вложить деньги в два вида оборудований, построить новых две линии для производства одной продукции на территорию Таможенного союза, второй продукции на территорию Европейского союза. И при этом он еще и потеряет свой внутренний рынок. Скорее всего, это приведет, по оценкам экспертов, к потере в 2015 году до 75% экспорта в таможенный союз, если ничего делаться не будет. По той причине, что единственное, что, наверное, не пострадает, это поставки сырья, как обычно. То же самое, в принципе, как и на Евросоюз. То есть к сырью особых требований нет, то есть кроме там, его фракции и влажности. Однак, за словами академіка Юрія Макогона, навіть з транзитним статусом України існують проблеми. Несмотря на то, що сьогодні у нас найвисокий коефіцієнт транзитності в Європі, ми його теряємо год від года в результаті затягування рішення цих важливих проблем, так в якому ж ми інтеграційному об'єднанні. Ми постійно знаходимося в євразійському пространстві, це наші головні партнери, і це приблизно розбивка на три рівні частини. Слідуючий слайд, будь ласка. Если посмотреть на динамику торговли услугами, то здесь у нас ярко выраженная позитивная сальдо. Экспорт практически в два раза превышает импорт. Но если посмотреть на следующем слайде, а из чего, где, значит, какие страны, это снова СНГ, Европа. То есть понятно, что мы работаем и Азия на этом снова пространстве. То есть у нас сужен товарная номенклатура, но у нас сужена и географическая номенклатура. Отже, в одному випадку Україна виграє, в іншому випадку зазнає втрат і має лише примарні, містичні перспективи за 10-15 років отримати якісь позитивні результати від вибору євроінтеграційного вектору. І ключовим питанням у прийнятті рішення є те, що конкретно може дати вступ до Митного Союзу простій людині. На це питання під час конференції прозвучали такі відповіді. Перше – це комунальні услуги, безусловно. Цена на газ – это основа для коммунальных услуг. Цена на газ будет такая же для украинских потребителей, как и для белорусских, и для российских. Мы исходим примерно из 160 долларов, то есть это практически в три раза меньше, чем то, что сейчас. Сегодня, по итогам 2013, по итогам 2012 года, экономика Украины получает деньги, зарабатывает их тяжелым, непосильным трудом и 10 миллиардов отдает за газ, нефть и нефтепродукты. Эти 10 миллиардов в таможенном союзе останутся в бюджете. То есть они есть, но их не надо тратить. Они высвободились. Куда их потратить? Кто-то пересчитал и сказал, 10 миллиардов в год долларов сохранения – это повышение 10 миллионов пенсионеров, которые получают фактически минимальную пенсию на 700 гривен. Можно так. Можна по-разному. Абсолютно очевидним є те, що для України вибір на користь простої людини обернеться користю для розвитку країни в цілому. Як свідчить круглий стіл, це має бути український вибір на користь країни та суспільства.